Сьогодні я спостерігала за інавгурацією президента, і в мене таке було спостереження, що президент на очах у всіх представників іноземних принизив Україну. Він дуже різко висловлювався щодо влади, щодо попередників. Мені це дуже не сподобалося. Яку ви маєте думку з цього приводу? І друге, другий чи чуєте потім, мене? тоді, другий потім, нехай гість від... Що я вам можу сказати? Всі попередники сьогоднішнього президента так само говорили про своїх попередників. Це недобра традиція. Да, це вже традиція. І більше того, я вам скажу, що в більшості країн світу всі новообрані президенти те саме говорять про своїх попередників. Порівняйте, що в Америці було, і далі там ще триває це. Це продовжується. Да, продовжується. Досі. Тобто це таке, що в політиці таке буває. Але те, що він не задоволений, люди теж не задоволені. Я не задоволений роботою. Я не відчув, що це приниження України. Це, якщо на те пішло, це може бути приниження Зеленського. Тому що якщо він говорить в таких тонах, інтелігентна людина так не говорить. Вона принаймні за щось подякує. Хоча б за щось. Да, а що нема, армію поставили з нічого. Я вже не кажу там про інші речі, про це нічого ніде не сказано, все погано. Не думаю, що була мета принизити Україну, але була мета, злорадства. От я прийшов, я тепер зроблю так, як я хочу. Є можливість. Да, є можливість, але може і немає.